207 років від дня народження Тараса Шевченка, генія і пророка, його вірші писані століття тому, а читаєш нині, наче про сьогодення, про Майдан, агресію Росії, війну на Донбасі. Шевченка знають як поета і художника. Його часто зображали примітивно. Кріпак, селюк, дід у пальті й шапці. Шевченко був іншим. Веселий, модний, освічений, знав кілька мов, любив чай із ромом і мріяв одружитися. То яким же він був насправді? Ірина Цимбал дізнавалась. Малий Тарас вирізнявся з-поміж однолітків звичайних сільських дітей. Був мрійливим, допитливим і марив малюванням. А ще не терпів насильства і вмів давати відсіч кривдникам. І якось відлупцював дяка, коли той на підпитку заснув. Як про це замовчував, бо звісно це було стидно, що його ж учень ось так різками почастував. Хата Шевченків збереглася лише на малюнках Тараса. Єдине, що вціліло – ось цей стіл, змайстрований батьком. Вечеряли, збиралися, спілкувалися, плакали, сміялися. Саме за цим столом. Підлітком Тарас залишив рідне село. Попереду служба у пана Енгельгарда. Переїздним спочатку у Вільно, а потім до Петербурга. Із собою взяв небагато – спогади про рідних і мальовничі краєвиди. Ними марив і в Петербурзі, і на засланні серед казахських степів. Про це постійно писав у листах друзям і рідним. Тут згадав ставок, от згадав грибельку, вітряк, згадав сад батьківський і прозових творів написав саме на цих спогадах. І поетичний садок вишневий коло хати. Я думаю, що все ж таки це тут. У 24 Шевченко звільнився від кріпацтва завдяки своїм малюнкам. Карл Брюлов розглядів у ньому талановитого художника і допоміг зібрати гроші для викупу. Дивне, одначе, це всемогутнє покликання. Я добре знав, що живопис – моя майбутня професія, мій хліб насушний. Та замість того, щоб вивчати її глибокі таїнства та ще й під проводом такого вчителя, яким був безсмертний Брюлов, я компонував вірші, за які мені ніхто й шага не заплатив, і які врешті позбавили мене волі. Та саме вірші принесли Шевченкові велику славу. 26-річний юнак випускає «Кобзар». Його оцінили і критики, і читачі. Книгу завчали на пам'ять, перечитували і переписували від руки. Бо написана для українців і про українців. Народною мовою, якою прості люди сміялись і плакали. Геній Тараса Шевченка якраз у тому, що він наскільки глибоко, народившися із народної колиски, із народної пісні, наскільки глибоко осягнув ментальність нашого українця, що він розумів ще тоді, на що він здатний, а над чим треба було працювати. Сучасники знали іншого Шевченка. Не вусатий суворий дід із портрета, а веселий, цікавий і модно вбраний. Вільно почувався як серед селян, так і в богемному товаристві. А ще знав кілька мов, окрім рідної України, польську, російську і французьку. Тарас Шевченко був надзвичайно харизматичною людиною. Його друзі говорили, що якби Тарас не став ні художником, ні письменником, він обов'язково став би відомим співаком, тому що він мав дуже гарний голос. Поставлю хату і кімнату, садок райочок насажу, посижу я і похожу в своїй маленькій благодаті. Хата в Україні, ескіз якої навіть встиг зробити, та вірна дружина. Це дві заповітні мрії останніх років життя Шевченка. Він часто закохувався. Остання любов – Лекера Полусмак, яка зрадила поетові напередодні весілля. А потім усе життя каралась. Друзі подбали, щоб Тарас Шевченко повернувся в Україну після смерті. Тіло до Канева доправляли майже 2 тижні. Місце поховання обрали не випадково. Саме тут Кобзар мріяв збудувати хату. Домовину з тілом Шевченка несли на руках 17 кілометрів горами. Святково вбрані жінки і дівчата. За місцевою традицією так ховали неодружених чоловіків. І зрештою Тарас знайшов свій спокій, де й заповідав, що в лани широкополі і Дніпро, і Кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.